Були цього тижня і цікаві концерти. Гурт «Антиділа» зібрав свій перший стадіон. Побачити нове концертне шоу на арені Львів зібралося близько 20 тисяч шанувальників. І це стало рекордом в історії гурту. Понад 2 години драйву – від відомих хітів до цілковитих прем'єр, а ще вражаюча сцена та запрошені зіркові гості. Більше у нашому великому репортажі. Як вам погода? Антитіла більше, ніж мозок. Ми починаємо. Ось так феєрично під гучні овації «Антитіла» розпочинають свій перший сольний стадіонний концерт. Готувалися до цього шоу музиканти цілих 2 роки. Коли ми проїхали тур тисячниками, почали роботу над новим альбомом, у нас було 2 варіанти. Або ми працюємо знову і наступний тур так само вирушаємо критими площадками, або був інший варіант, який ми вирішили реалізувати, це все-таки зібратися командно з силами, повірити в це, почати працювати і націлитися на стадіон. Стадіон так стадіон. Лідер гурту Тарас Тополя за день до концерту зізнався. Таке рішення прийняли впевнено, але не одразу. А ще дуже довго думали над тим, чим вразити прихильників. Я вже бачив, приїхав на зібрану майже сцену. Ну, тут ще багато чого робити, але основна конструкція вже зібрана. Мені подобається те, що вийшло. Десь 3 місяці тому колись в Полтаві сиділи, прямо так і малювали. Хочемо так, так, так. І, власне, от воно все виходить плюс-мінус так, як ми запланували. Як звучить Львів? Унікальна сцена вагою понад 60 тонн, а ще надсучасне світло та звук. Таке шоу, кажуть музиканти, є абсолютно новим форматом концертів. 20 тисяч шанувальників відривались упродовж 2,5 годин. Звучали як добре відомі хіти, так і композиції із нового альбому «Hello». Хто малював на екрані фільм? Хто лише лялька, хто Карабас? Як опишете свій оцей новий альбом «Hello»? От який він? Він стадіонний, він епічний. Він про любов і про життя з широким розмахом. Це все звучить в музиці, це все є в ліриці. І це все мусить звучати от на стадіонах. Він з самого початку так і писався. Я знайду сили, я буду Мало хто знає, але концерт на арені Львів був під загрозою зриву, адже на стадіоні з'явився новий газон напередодні матчів збірної. Відтак, на щастя, усе вдалося владнати, от тільки сцену довелося ставити з іншого боку. І ще раз хочу перепросити всіх тих, кого ми вимушені були перенести на цю частину. Такі умови. Не від нас залежить, але буває. Львів став першим містом, з якого «Антитіла» розпочали свій стадіонний тур. На черзі Харків, Полтава, Одеса та Київ. А ще музиканти уже мають у планах гастролі Америкою та Канадою. Завжди якби намагалися задавати певний рівень української сучасної музики, наскільки нам це вдавалося. А після стадіонного туру тим паче. Всі тепер очікування від гурту «Антитіла» високі, і вони продовжують бути такими, тому відповідальність лише зросте. Були і запрошені гості на концерті. На початку дійства розігрівали публіку відомий рок-гурт із Польщі «Хемія» та співак «Меловін». Це дуже велика кількість людей, тому що це стадіон. У тебе вже є мисля в голові, що це стадіон, а не просто там маленький якийсь клуб, який
не менш крутий, як концерт, але стадіон – це стадіон. Це мрія кожного артиста. Артист виконав 7 пісень і пообіцяв зовсім скоро повернутися, уже із сольним концертом 16 червня. По-перше, я за Львовом дуже сумую по концертам, на там не відкриті якісь там площадки, а саме за сольний концерт, тому що це якось по-іншому зовсім ти відчуваєш аудиторію, тому що прийшла саме твоя аудиторія, ти маєш змогу розказати, показати, донести якийсь меседж їм. А я Львів взагалі обожнюю, дуже тобі тут це казав вже давно. Обожнюю. І коли я сьогодні їхав у поїзд, я вже не міг дочекатися, коли пройде ці 4 години, такі прям затяжні 4 години до приїзду у Львів.